Привіт. Сьогодні в нас на огляді буде професіональна пила, насадка пила для мишигу, для болгарки. Ось так виглядає коробка. Тут основні параметри. М14 болт, 11 тисяч обертів, 300 міліметрів довжина шини, 42 або 48 це кружочок, на що можна поставити болгарку там біля захисту. Модель Grand Pro 300 QF Pro. Купував на сайті, де було саме дешевше, рекламу робити не буду. Обійшлась мені вона порядка там 500 гривень. Зараз витягну з коробки показати, що тут є всередині. Бачок і оце от зажимні болти, де 42 і 48 кріпляться. Пластина захисна металева. Ланцюг. Ручка, як на мене, це зручно, що ручка кріпиться в двох частинах, тут і отут. Тобто вона буде суцільна монолітна, не буде цього гойдання, цього перекосу. Захисна кришка для ланцюга, сюди кріпиться шина. І ця штука, це безгвинтове підтягування ланцюга. Інструкція. Чесно, навіть ще не читаю. І на сайті в комплекті вона позиціонувала себе як універсальна. Тобто там йшли гайки М14 і М16. Це безсумнівний є плюс, бо можна на будь-яку болгарку її встановити. Є кришка до масивного бочка, є резинка, щоб плотніше сіла, шестигранник, болти, гайки, ну, комплект, щоб зібрати, і сама штанга. Ось така штанга виглядає. Про Grand написано. Тут є такі вусики, куди буде вставлятися цеп. Вони змащені. Ходять плавненько. Штанга сама, ну, важкенька. Не сказати, що якась пластмаса, якийсь алюміній легенький. Така вона доволі увесиста. Поки все, далі переходимо безпосередньо до роботи, до збору її і так далі. Thank you.
Куди вона? Одиничка. Ну давай. Ну і різниця, щоб на п'ятерку. Шестерку. Don't stop.